У Дніпрі діти ганяли на автівках на швидкості більш ніж 100 кілометрів на годину. Це був обласний етап всеукраїнських змагань з автомодельного спорту. Учасники – хлопці та дівчата від 8 до 18 років із Дніпра, Павлограда, Синельникового, Нікополя. Подробиці від нашого Олександра Тущенка. Перед змаганнями обов'язковий техогляд. Чемпіонська машина. Тут все як на реальних перегонах. Швидкість від 60 до 120 км на годину, аварії також трапляються. Що я маю зробити? Розкажи. Просто немножечко надавити. Де вона зараз? Оце вона там стоїть. Тобто я маю нажати, і воно справді виходить? Так. Тобто я можу більше? Тільки на поворотах потрібно, так, смотрите, видите, на трасі мешають, зараз ви повинні подождати. Дуже важливо, якщо якась аварія трапилася, то дуже важливо почекати. Тобто не можна відправляти машину далі по треку. Дуже важливо почекати і далі машину вже, як я зараз це роблю, відправляти у подорож. Поліна в автомобільних перегонах 5 років сама збирала свої автівки. Її гордість – ось ця червона Феррарі. Дівчина досконало вивчила всю механіку справжньої автівки, аби зробити свою динамічною та наближеною до реальної моделі. Працювала над нею 4 місяці. Ось це брусики, щоб до траси вона дуже добре приєднувалася та швидше вона їздила. Якщо якогось з цих елементів не буде, тоді вона буде ужасно їхати. На змаганнях автівки – від вантажівок до швидкісних гоночних машин. Діти самі їх моделювали, самі збирали. Вивчають, скажімо, такі основні засоби користування, тобто і сверлення, і фрезування, і пайку. Тобто тут одразу є і фізика, і хімія, і творчість, і спортивний азарт. Поки одні випробовують свої автівки перед заїздом, Максим часу не гає. Будує нову модель. Це модільна апаратура для керування машинкою. Двигається от цей рычажок, і він попадає на одну з контактних площадок. І з цього міняється напряження, подаваємо на двигатель машинки. Та головне, на змаганнях не автівки, а якість траси, якою вони їздитимуть. Ця траса єдина високого рівня в Центральній та Східній Україні. Відповідає європейським стандартам, кажуть учасники автомодельних перегонів. Вона має бути найменше 8 доріжок, вона має мати спеціальне підкриття, вона має спеціальне живлення, спеціальні засоби для вимірювання кількості кол, а також швидкості моделей. На створення однієї моделі потрібно щонайменше 500 гривень та 4 місяці кропіткої роботи. Чим вищі технічні показники, тим більше шансів прийти першим до фінішу. Сьогоднішні переможці, окрім грамот та медалей, отримають можливість заявити про себе на всеукраїнських змаганнях. Олександр Тущенко, Микита Шмалько, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».